Головне управління статистики в Одеській області повідомляє, що одеські підприємства зазнали колосальних збитків. Лише за 2020 рік регіон втратив 5 мільярдів гривень. За даними відомства, більш ніж третина підприємств регіону закінчила рік з мінусом. Якщо загальний річний дохід становив 21 мільярд гривень, то збитки – 26,5 мільярдів. Підприємства Одеси заробили лише на 390 мільйонів гривень більше, ніж втратили. Прибутковими виявилися лише Лиманський та Овідіопольські райони. На обох вони зробили 1 мільярд 700 мільйонів гривень. А ось портові та логістичні центри Одещини звітами нарадують. Загальний збиток портів Чорноморська, Рені та Южного сягає 4 мільярди 300 мільйонів гривень. В облстаті зазначають, що востаннє зростання промислового виробництва в Одеській області фіксували у 2018 році.